Осіннє загострення на фронті. Окупаційні війська дедалі частіше застосовують заборонені міномети і важку артилерію. Звідки у мігрантів світло-шумові гранати? На білорусько-польському кордоні нова спроба прориву. Україну представляє Антонов. В Еміратах стартувала аерокосмічна виставка «Дубай Ейршоу». Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Нова доба на фронті розпочалася із чергового ворожого обстрілу на світанку в напрямку Невельського. Противник відкрив вогонь зі 120-х мінометів. Згодом з того самого калібру вдарив по наших позиціях біля Новоолександрівки. Напередодні на фронті поранений український військовий. За добу незаконні збройні формування 13 разів порушували режим тиші, 6 атак із застосуванням забороненого озброєння. Під вогонь мінометів та артилерії потрапили українські позиції поблизу Мар'їнки, Муратового, Попасно і Новозвичайного. Званівки. Українські захисники дали ворогу гідну відсіч. З передової репортаж Ігоря Ловенка. Скалки від мін і снарядів, від яких не рятує жоден бронежилет. Вони прилітають десь недалеко. Бронік, не каска, вони не спасають, тому що вони прилітають наскрозь. Стараємось менше пересуватися, тому що... Це Луганщина, район містечка Золотого. Останнім часом у фронтових зведеннях його згадують ледь не щодня. І бійці кажуть, так, тут неспокійно. Банально, от сліпий обстріл, така шальна куля може прилетіти також. Небезпека є, безумовно, кожного дня, ми все-таки на фронті, як ніяк, але... Але солдати кажуть, вони тут для того і стоять, аби безпечно було за їхніми спинами. Чітко виконують свої завдання, спостерігають фактично кожні декілька хвилин, змінюючи позиції. І якщо це нічний час, то це за допомогою тепловізорів і за допомогою приладів нічного бачення. Тому так, щоб вони якось пройшли непоміченими, шансів фактично немає. А це вже Донеччина. Світлодарська дуга. Години з 5-ї вечора позиції огортає непроглядна темінь. Бійці в окопах орієнтуються на слух. Увагу привертають найменші звуки, які для нас пролітають повз вуха. А якщо непроханий гість буде лізти? Зразу відкриваю вогонь. Без попередження, без нічого. Одного гостя солдат у цей момент помічає, але по ньому стрілити рука не підіймається. Так а чого по ньому стріляти? Безобідно. Безобідний кролик. В одному місці з'являється. В основному посадочку прибіжить. Там, не знаю, щось поїсти пошукає. Значно гірше, коли починають турбувати мешканці окопів, що навпроти. Тоді армійці мусять відповідати всіма наявними засобами. Опа. І що це? Це... Кинули вога із підствольного гранатомета. Ворог підключив, щойно підключив стрілецьку зброю. І є вірність того, що буде розпочати стрілецький бій. Присядь. Із Донбасу Ігор Левенок, Богдан Савроцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Ворожу важку техніку зафіксували ОБСЄ у забороненій зоні. Озброєння окупантів розташоване за лініями відведення, але поза виділеними місцями зберігання, йдеться у звіті місії за попередню добу. Зокрема, на непідконтрольній території Донеччини безпілотники-спостерігачі виявили 30 танків і гаубицю на полігоні поблизу селища Покровка, а у селищі Безіменне нарахували 2 бойові броньовані машини та радіорелійну станцію. Українські військові провели навчання неподалік межі з анексованим Кримом, тренувалися відбивати атаки противника. За легендою, ворог висадився з моря, щоб його зупинити, задіяли гелікоптери, танки та іншу бронетехніку. Морська піхота спочатку зупинила просування ворожого десанту, а потім наші військові зайняли панівні висоти, щоб контролювати звільнену територію. Сіли! Тишика! Засипай! Протягом всіх маневрів деякі моменти коригувались та вносились правки командира. Для того і існують навчання, щоб у справжньому бою уникати помилок.
Ще одна неспокійна ніч на кордоні Білорусі з Польщею. Одразу кілька груп мігрантів намагалися перетнути європейські рубежі. Про це повідомив очільник польського Міноборони Маріуш Блащак. За його словами, усіх порушників завернули назад, утім деякі поводилися вкрай агресивно. Ситуація на межі двох країн знову загострилася напередодні. Нелегали намагалися прорвати польські рубежі, жбурляли каміння. У відповідь силовики застосували сльозогінний газ і водомети. Під час сутичок семеро польських правоохоронців постраждали, їх ушпитали з пораненнями голови, рук та ніг. У таборі на кордоні двох країн продовжують перебувати близько 3,5 тисяч осіб. ЄС звинувачує у розпалюванні міграційної кризи режим Лукашенка. У понеділок Брюссель затвердив критерії нових санкцій проти Мінська, які можуть зачепити десятки білоруських чиновників і компаній. Нелегали жбурляють різні предмети у правоохоронців. Серед усього і світлошумові гранати. Я не думаю, що вони приїхали з ними до Білорусі. Ймовірно, їх отримали від тамтешніх силовиків. Ті, свою чергу, спостерігають за ситуацією, але не втручаються. І не ховаються, коли перерізають огорожу і допомагають мігрантам перетнути наші кордони. 130 кілометрів колючого дроту прокладає Естонія на спільному кордоні з Росією. Відповідне рішення ухвалив уряд країни на тлі міграційної кризи, яку спровокував режим Лукашенка. І поки на рубежі зводитимуть паркани з колючого дроту, прем'єр-міністр Кая Каллас наказала терміново звести тимчасові бар'єри. Спорудити стіни на кордоні з Білорусі раніше вирішили Польща і Литва. Вірменія і Азербайджан оголосили перемир'я. З 8 по 15 листопада на їхньому кордоні сталося кілька озброєних інцидентів, та напередодні масштаб зіткнень стрімко збільшився. У Єревані звинуватили Баку у спробі прориву кордону, а в Баку заявили про атаку азербайджанських позицій. Внаслідок загострення загинув один вірменський та 7 азербайджанських військових. Доля понад 20 армійців невідома. Після телефонних переговорів протистояння припинилося. США і Франція закликали країни надалі вирішувати суперечності у мирний спосіб. Понад 18 тисяч заражень ковідом попередньої доби в Україні. Одужали 20 тисяч, померли 769 людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині, Полтавщині та Запоріжжі. Проти коронавірусу напередодні вакцинувалося майже 300 тисяч українців. Повністю імунізовані більш ніж 9 мільйонів громадян. У світі за добу зафіксували майже 500 000 заражень ковідом. Близько 7,5 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Велика Британія та Німеччина. За даними ВООЗ, 99% недужих інфікувалися штамом «Дельта». У Києві з 1 січня зросте вартість проїзду в громадському транспорті. За разовий квиток у метрополітені, трамваї, тролейбусі чи автобусі доведеться викласти 20 гривень. Якщо брати поїздки оптом, то по 15, а власникам картки киянина по 12 гривень. А ще можна проплатити їх заздалегідь за старими цінами. Своє рішення столична влада пояснює значним зростанням вартості складових тарифу, палива, електрики, розміру мінімальної зарплати та індексу споживчих цін. А от у Черкасах приміські перевізники вже підвищили вартість проїзду в маршрутках у середньому на 5 гривень. Для жителів навколишніх сіл це стало справжньою несподіванкою, бо їх про це навіть не попередили. Станіслав Кухарчук продовжить. Пані Ольга на роботу добирається маршруткою із села Червона Слобода. Це 15 кілометрів від обласного центру. Каже, у понеділок ледь не залишилась на зупинці, бо несподівано дізналась, що квиток подорожчав аж на 5 гривень. Людина заходить, і без, вони ж білети не дають. І говорять, 20 гривень, сьогоднішнього числа 20 гривень. Люди дають 15, а потім шукають ще п'ятірку. Я на роботу їжу кожен день, це 40 гривень тільки на проїзд. Якщо 20 днів, то це вже 800 гривень. Ця маршрутка курсує через Черкаси з села Руська Поляна до Червоної Слободи. Причин здорожчання ж проїзду кондуктор не знає. У мене є тільки завірені ціни з печаттю, розпорядження все в начальстві. А хочу подивитися, яка вартість квитка у вас написана на квитку. Все, бачите? У сільраді Червоної Слободи про підвищення вартості проїзду дізнались вже по факту. Жоден із 6 перевізників про такі цінові кульбіти тутешню владу не інформував.
На мою думку, що попередження повинно бути за якийсь певний період зарані, а не знавати про це в засобів масової інформації, і ціна повинна бути обґрунтована. Із автопарку пані Олени 30% автобусів працює на приміських маршрутах. Директорка каже, це вимушений захід, бо останнім часом у ціні підскочили паливо, світло та витратні матеріали. В мене пройшло 9 місяців. Ми порахували свої видатки. Ми зрозуміли, що нам або зупинятися, або піднімати квиток. Я не зобов'язана їх повідомляти офіційно. Вони їх не затверджують, вони їх не піднімають. Ще 5 років тому ціну проїзду в заміському транспорті визначали держадміністрації. Тепер втручатися в господарську діяльність приватників їм зась, пояснюють у Черкаській ОДА. Підприємці самі встановлюють вартість квитка, щоправда, за усталеною методикою. На дану хвилину є методика, розроблена в 2009 році Міністерством транспорту, і перевізники зобов'язані цією методикою керуватися. І в обласній адміністрації вже планують перевірити, чи обґрунтовано підприємці підняли ціни. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. У Кропивницькому вчителька прийшла на роботу без сертифікату про щеплення від ковіду і спробувала вести уроки. Директорка викликала поліцію. Що було далі? Дивіться. Це відео зняли в Олександрійському колегіумі. До вчительки історії прийшли поліцейські. До мене звертатися ніяк не можна. Як ви з вами будете спілкуватися, будь ласка, давайте відповідь. Поліцію викликала директорка Олександрійського колегіуму, адже вчителька закладу, попри заборону, продовжує проводити уроки. З 8 листопада вступив в дію наказ Міністерства охорони здоров'я про відсторонення вчителів, які не надають підтвердження про щеплення або довідку щодо протипоказань до щеплень. Відповідно до цього, у закладі є також відсторонені вчителі, які відмовляються надавати підтвердження щеплення або довідки щодо протипоказань. Сама ж учителька посилається на основний закон. Я дітей вчу, що стаття 32 Конституції – це норма прямої дії. Людина нею користується і захищає себе. Звідки хто знає, я щеплена чи не щеплена. Я нікому такої інформації не давала, не даю і давати не збираюсь. На вчительку склали протокол за порушення карантинних норм. Ніяких протиправних дій, ніякого штовхання, там, ніякого знущання, не дай Бог, ніяких там незрозумілих методів зі сторони поліції не застосовувалось. Все було виключно в рамках закону і тільки в рамках закону. Загалом лише в цьому навчальному закладі через відсутність протиковідного щеплення відсторонили 6 освітян. Всі матеріали будуть подані, складено протоколи і подані до суду. І хочу закликати всіх людей, які проти вакцинації. Шановні, якщо ви не згодні, ви можете звертатися до суду. Але порушувати порядок у закладах освіти – це неетично і безвідповідально. За порушення карантинних норм учительці загрожує штраф 17 тисяч гривень. Та це її не спинило, вона й надалі приходить на роботу до школи, однак уроки не проводить. Замість неї це роблять вакциновані колеги. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. 5 жінок загинули під час пожежі у Дніпрі. Трагедія сталася у будинку для літніх людей. Загалом у пансіонаті перебувало 30 стареньких. Подробиці історії з'ясовувала Олена Мендалюк. Пожежа сталася ось у цьому триповерховому будинку. Це пансіонат для літніх людей. В одній з кімнат на другому поверсі адміністраторка виявила 5 жінок без ознак життя. Викликала поліцію. Попередня версія правоохоронців – смерть настала через отруєння чадним газом. Це було підтверджено оглядом місця події. Скоріше за все, що причиною смерті є отруєння угарним чадним газом. А що саме горіло? Електропроводка. Родичі стареньких не говіркі. Він з сентября місяць. І все було. І ніяких претензій не було, ніяких опасностей. Ніяких претензій. На сьогоднішній день всі, хто перебував в закладі, були оглянуті медичними працівниками. В лікарню ніхто більше не потрапив, нікого не направили. Зараз їх будуть перевозити до іншого місця, де вони будуть продовжувати своє перебування. Пансіонат має назву «Турбота коханих». У ньому б надавали послуги з догляду за літніми людьми, які мали проблеми зі здоров'ям. Місяць проживання там коштував 10 тисяч гривень. У міській соцслужбі заявили, заклад працював незаконно. Жодних дозвільних документів йому не надавали.
Нам нічого не відомо про цей заклад. Він працював нелегально. Він не був зареєстрований у реєстрі надавачів соціальних послуг, тому нам про цей заклад, на жаль, нічого не відомо. У поліції кажуть, пансіонат працював на законних підставах. З родичами утримуваних були укладені відповідні договори. Можемо сказати, що фізично він зареєстрований, юридично він зареєстрований. Вимог ліцензування до такого виду діяльності законодавство не вимагає, немає такого виду ліцензування. Тому можемо сказати попередньо, що він мав право працювати, єдине, що він не виконав всіх вимог, він не зареєструвався, не дав повідомлення в ту саму службу з надзвичайних ситуацій, соціальні служби. Ані власник, ані його представники жодних коментарів наразі не дають. Поліція затримала адміністраторку і одну няню-санітарку. Призначено низку експертиз, зокрема пожежотехнічну, яка встановить причину займання. Відкрито провадження про порушення вимог пожежної безпеки. Винуватцям загрожує до 8 років позбавлення волі. Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. На Рівненщині дві людини загинули під колесами машини на пішохідному переході. Трагедія сталася напередодні ввечері біля села Тихе, яке перетинає автодорога Городище Рівне-Старокостянтинів. Жінка і чоловік переходили дорогу, коли їхали дві зустрічні автівки. Обидві не зупинилися і збили людей. Поліція з'ясовує обставини. Групу зломисників, яка дурила пенсіонерів, викрили столичні правоохоронці. Дві жінки та чоловік представлялися працівниками пенсійного фонду і пропонували стареньким обміняти старі купюри, які начебто вже вийшли з обігу, на нові. Внаслідок оборудки ошукали людей на понад 2 мільйони гривень. Під час обшуків виявили бойовий пістолет із набоями, гроші та списки потерпілих. Зломисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. 48-й день без їжі у Грузії створили спеціальну комісію лікарів для перевірки стану здоров'я ув'язненого Міхаела Саакашвілі. До неї за розпорядженням омбудсмена Грузії увійшли медики різного профілю. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Вона також додала, що напередодні зустрілася з матір'ю третього грузинського президента Гіулі Аласанію. Зокрема, говорили про захист прав Саакашвілі на життя, безпеку, медичну допомогу і справедливий суд. Вперше з жовтня ціна на газ у Європі знову перевищила позначку 1100 доларів за 1000 кубометрів. Зростання відбулося на тлі рішення німецького регулятора тимчасово зупинити сертифікацію «Північного потоку-2». Раніше США звинуватили Кремль у навмисному недопостачанні палива до ЄС, щоб якомога швидше ввести газогін в експлуатацію. Затоплені домівки, змиті дороги та баржа посеред набережної. Канадська провінція Британська Колумбія потерпає від паводків. Все через рясні дощі, які спричинили розлив річок. Як місцеві переживають негоду, розкаже Марина Біленька. З набережної Ванкувера відкрився краєвид на баржу. Непришвартоване судно прибило до берега штормом, який вже кілька днів вирує на заході Канади. До пляжу принесло й вітрильний човен, а місцевий порт припинив роботу. Внаслідок повеней туди не можуть дістатися вантажні потяги, які транспортують товари до та з морської гавані. Негода вирує у провінції Британська Колумбія з неділі. Місячна норма дощу там випала менш ніж за добу. З берегів почали виходити річки, пошкоджені залізничні колії, дороги і мости. Також відомо про щонайменше один потяг, що зійшов з рейок. Минулося без жертв. Погода спричинила вимкнення електроенергії, зокрема в Челіваку, Мейпл Річ і Бостон Бар. Сильний мокрий сніг повалив численні дерева. Ми також маємо серйозні повені та очікуємо на ураган. За 200 кілометрів від Ванкувера у Меріті з ладу вийшли водоочисні станції. Рівень води на вулицях міста подекуди перевищив 1 метр. Тут наче озеро. Майже 8 тисяч людей змушені покинути свої домівки. Наш будинок не постраждав, і ми в безпеці. Мені пощастило, а дім моїх родичів сильно затопило. Канадські медіа повідомляють і про численні суви ґрунту. Стихія забрала життя щонайменше однієї людини, ще двоє зникли безвісти. В районі міста Агасіс сталися 2 суви. Тонни ґрунту перекрили одну з автомагістралей. На дорозі заблокували майже 100 автівок, в яких перебували зо 300 людей. До їхньої евакуації долучили авіацію.
А от жителі міста Абботсфорд внаслідок стихійного лиха пересіли з автівок на човни й гідроцикли. Допомогли врятувати із затопленої ферми близько 50 корів. Коли я бачу телят по вуха у воді, то моє серце розривається. З іншого боку, я вражений нашими містянами, як вони об'єдналися заради порятунку тварин. Зливи дісталися із сусідньої країни. В американському штаті Вашингтон повідомляють про масове вимкнення електрики. Без струму лишилися 150 тисяч домівок. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Іспанський король Феліпе VI вперше проїхався міським автобусом у Мадриді. Із собою взяв дружину Летицію. Поїздка присвячена 75-річчю однієї з мадридських транспортних компаній. Пасажири, які заходили до автобуса, віталися з королем і фотографувалися. Сам же Феліпе запевнив поїздкою на новому електроавтобусі, залишився задоволений. Автопортрет мексиканської художниці Фріди Кало «Дієго і я» пішов з молотка за майже 35 мільйонів доларів. Це рекордна вартість для латиноамериканського витвору мистецтва. За даними аукціонного дому, картину придбав колекціонер Едуардо Костантіні. Роботу «Дієго і я» Фріда написала 1949 року. На своєму чолі вона зобразила свого чоловіка Дієго Ріверу. Лот номер 12. Ми з нетерпінням готові представити вам автопортрет Фріди Кало «Дієго та я». Це остання картина, на якій вона зобразила себе перед смертю у 1954 році. І це полотно – одне з найвизначніших, які коли-небудь були на аукціоні. Інформацію про неповнолітніх збирають соцмережі Facebook та Instagram. Про це повідомило видання Guardian. Зокрема, там зазначили, за їхню інформацію, спеціальне програмне забезпечення відстежує активність осіб молодших за 18 років під час перегляду веб-сторінок. Також фіксується, які саме кнопки натискає користувач і що саме він шукає чи купує. Тож, низка правозахисних організацій вже звернулася до засновника Марка Цукерберга із закликом припинити таку активність. У турецькому містечку Мардін вулиці прибирають віслюки. Як саме тваринам вдається це робити та чому їх так цінують місцеві? Далі в сюжеті. Цей віслюк прогулюється вуличками турецького міста Мардін не просто так. На ньому по обидва боки мішки. Саме туди місцеві прибиральники скидають сміття. І водночас радіють такому помічникові. Щодня від самого ранку прибиральники розпочинають свій робочий день, а допомагають їм 40 віслюків. Кожна з тварин має статус муніципального службовця та працює не більше, ніж 8 годин на добу. Якщо віслюк вийшов на роботу о 6 ранку, то уже об 11 має відпочивати. Все чесно, ці тварини працюють так само, як і люди. Прибиральники Мардіна зазначають, для місцевих зустріти віслюка посеред дня в центрі міста – звична річ. Бо до прибирання тварин залучають уже століттями. А все через те, що в місті подекуди дуже круті пагорби та вузенькі вулички. Вони єдині, хто може допомогти прибиральникам у вузьких проходах. Лише віслюки здатні пересуватися такою кількістю сходів. Інакше добре прибрати в Мардіні неможливо. Водночас керівник прибиральної служби міста наголошує, тварин не експлуатують. Вони добре почуваються, правильно харчуються, а в разі необхідності отримують якісну медичну допомогу. Серед нашого персоналу кілька ветеринарів. Також є люди, які доглядають і годують віслюків. Коли вони відпочивають, ми навіть вмикаємо їм класичну музику. Найбільше тваринам подобається Бетховен. За словами Кадрі Топарлі, місто якось придбало машини для прибирання. Утім, віслюків вони замінити не змогли. І вже незабаром техніку повернули. Ми закупили машини для прибирання. Однак після перших днів використання зрозуміли, що в Мардіні вони просто неефективні. Техніка не змогла добре прибрати вулиці. За словами Топарлі, віслюків місцеві жителі дуже люблять і поважають, а місто й надалі залучатиме їх до прибирання вулиць, як і кількасот років тому. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. В арабських
Еміратах відкрилася одна з найбільших аерокосмічних виставок Дубай Airshow. Понад 1000 учасників із майже 20 країн демонструють свої найновітніші цивільні і військові розробки. Зокрема, український Антонов представив транспортний Ан-178, який може працювати в різних кліматичних умовах і злітати навіть з ґрунтових смуг. А ще учасники шоу обговорюватимуть технології, завдяки яким вдасться зменшити кількість викидів у довкілля. Збірна України пробилася до плей-офф чемпіонату світу 2022. У вирішальному матчі українці з рахунком 0-2 на виїзді обіграли команду Боснії та Герцеговини. Голи забили Олександр Зінченко і Артем Довбик. Жеребкування стикових матчів відбудеться 26 листопада. Серед команд, на які може потрапити наша збірна – Португалія, Швеція, Шотландія, Вельс, Північна Македонія, Туреччина, Чехія або Австрія. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.